Привіт! Ти на Ньюзрумі. Не забудь поставити вподобайку і підписатися на нас на всіх платформах. Посилання залишу для тебе в описі до відео. Якщо є бажання, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Отже, за крок до катастрофи. Києву загрожує мостопад. Аварійний стан двох із п'яти столичних автомобільних мостів через Дніпро, Патона та метро продовжує погіршуватися щодня. Експерти регулярно попереджають про небезпеку їхньої подальшої експлуатації. Ще минулого літа комісія з перевірки стану мостових споруд проаналізувала інформацію щодо стану 26 тисяч мостів в Україні. Загалом дослідження показало, що в Україні 9% всіх мостів знаходяться в аварійному стані. Ці мости розташовані як у містах, так і за межами населених пунктів у всіх регіонах. Особлива увага була приділена Києву, де експерти Міністерства відновлення зафіксували значні пошкодження мостів Патона та метро, через які щодня їздять понад 100 тисяч транспортних засобів. Фахівці виявили корозію балок, тріщини у поверхнях опор та руйнування бетону. Втім, незважаючи на це, автівки продовжують щодня користуватися цими мостами без жодних обмежень, ставлячи під загрозу безпеку пасажирів і водіїв. Загалом у столиці є 5 автомобільних мостів через Дніпро – Патона, метро, Південний, Північний та Дарницький. Є, звичайно, ще один – Подільсько-Воскресенський, але він для простих смертних недоступний. Коли його відкриють для проїзду всіх охочих, поки невідомо. Хоча, навіть якщо і відкриють, то ситуацію це не змінить, адже з'їзди на лівому березі у нього будуть, м'яко кажучи, не дуже. Міст Патона збудований у 1953 році і міст метро 1965 року народження. Є найстарішими автомобільними мостами, що з'єднують береги Києва та перебувають у найгіршому стані. Південний міст відкритий у 1990 році, але рух по якому нині обмежено для проїзду, та Північний міст, введений в експлуатацію у 1976 році, також потребують комплексного ремонту. Дарницький міст, на якому автомобільний рух відкрито у 2010 році, є наймолодшим серед колег у Києві. Песимістичний сценарій для таких об'єктів – це те, що вони впадуть вже сьогодні або завтра. За більш таким реалістичним сценарієм, мабуть, ми можемо сподіватися, що ще кілька років нічого не станеться. Будемо сподіватись. Але найгірше в цій ситуації – непередбачуваність. Мости не попереджають, що вони впадуть, сказав інженер, транспортний експерт Дмитро Безпало. Кожен об'єкт транспортної інфраструктури має 5 експлуатаційних станів – від нового та абсолютно справного – це перший стан, до повністю непрацездатного – це п'ятий стан. Мости метро та Патона, на жаль, офіційно належать до найгіршого рівня. Тобто, простими словами, ці мости аварійні і користуватись ними має бути заборонено. Треба не доводити до такого стану, але якщо навіть довели, то потрібно робити ремонт. Ми знаємо, що вже як мінімум кілька років вони знаходяться в непрацездатному стані. Обидва ці мости через Дніпро, і через них проїжджають як мінімум 100 тисяч людей на день. Особливо, якщо взяти міст метро. Там їздять червоною найзавантаженішою гілкою київського метро. За його словами, хоча за законом треба проводити обстеження аварійних непрацездатних мостів раз на рік, останнє обстеження мосту Патона проводилося у 2020 році. Я бачив той звіт за 2020 рік. Він дуже страшний. Там корозія деяких елементів становить під 80%. Там був серйозний огляд з водолазами, які обстежили опори ультразвуком. Але, тим не менш, весь об'єкт неможливо перевірити. Можна якісь окремі вузли продивитися, але що відбувається всередині конструкції під бетоном, насправді достеменно невідомо. Безпалов також зазначив, що через обмежену картину бачення стан мосту може бути як кращим, ніж здається на перший погляд, так і значно гіршим. Але цей міст за нашими критеріями є непрацездатним. Тобто цей стан буквально означає, що міст не є здатним працювати принаймні в нормальному вигляді. Можемо закрити його для автомобілів і відкрити тільки для пішоходів. Так, він може хоча б довше попрацює, хоча це теж може бути небезпечно. У свою чергу, «Київавтодор» зазначає, що міст Патона наразі працює в обмеженому режимі вантажопідйомності. Рух вантажного транспорту там начебто теж заборонений, але ми кожного дня їздимо через міст Патона і бачимо, яка ситуація насправді. Також там встановлені обмежувані наливні бар'єри з забороною руху автотранспорту в перших смугах руху проїзної частини. Зазвичай мости мають працювати 100 років, тому формально термін експлуатації мостів Патона 1953 року та метро –
1965 року ще не вийшли. Проте є кілька причин, через які вони вже перебувають в аварійному стані. Причина перша полягає в тому, що мости отримали понаднормове навантаження. Коли ці мости проєктували в 1960-х роках, автомобілів було набагато менше. Вони розраховувалися, можливо, на 20-30 тисяч автомобілів. Але вже в наші часи, наприклад, до повномасштабної війни, кожен з цих мостів пропускав десь 100 тисяч. Другий фактор, який сприяє прискореному зносу, полягає в неналежному догляді за цими інфраструктурними об'єктами. Ми не відновлюємо гідроізоляцію вчасно, не чистимо дренажі, не робимо інші регламентні роботи, які мали робити. На мосту Патона кілька разів проривало інженерні мережі. Генеральний директор комунальної корпорації «Київавтодор» Олександр Федоренко зазначив, що для покращення ситуації на аварійних перегонах мосту метро буде встановлено тимчасові металеві підтримуючі конструкції. Наразі на об'єкті вже розпочато підготовчі роботи з облаштування будівельних майданчиків. За словами експерта Дмитра Безпалова, ті дії, які вживає місцева влада, дозволяють аварійним мостам триматися. Але, тим не менш, вирішити проблему повністю це не допоможе. Можливо, це продовжить термін експлуатації, але проблема має бути вирішена більш радикально. У випадку цих обох мостів, а саме Патону та метро, роботи, яких вони потребують, називаються реставрацією, тому що обидва мости є пам'ятками архітектури. І дійсно, згідно з наказом Міністерства культури, мости Патона та метро мають статус пам'яток архітектури місцевого значення. А отже, для них можлива лише реставрація, а не реконструкція або капітальний ремонт. Втім, на думку експерта Дмитра Безпалова, мости перш за все мають бути функціональними об'єктами. А для цього вони, по суті, потребують побудови з нуля. У випадку мосту Патона з нього знімуть всі конструкції, що знаходяться на опорах. Це балки і плити. Точніше, деякі балки інженери думають, що можна зберегти. Залізобетонну плиту треба буде зняти. Зверху покласти металеву ортотропну плиту, яка є набагато легшою, ніж залізобетонна плита. Тому, оскільки навантаження на опори стане менше, то міст може ще простояти десь 50 років. Можливо, такий ремонт чи реставрація дадуть гарантію. Втім, інженер шляхів сполучення, спеціаліст у галузі містобудування Анна Мінюкова зазначає, що ремонт мостів через Дніпро є надмірним навантаженням для місцевих бюджетів, навіть для Києва. За її словами, вартість будівельних робіт з відновлення працездатного стану мосту метро становить 500 мільйонів доларів, що на сьогодні складає 20 мільярдів гривень. А для того, щоб початок ремонту не перетворився на черговий довгобуд, повний комплекс робіт має бути виконаний впродовж 3 будівельних сезонів. Наразі місто не може забезпечити стабільне фінансування в таких обсягах для ремонту навіть одного з мостів. Комплексного ремонту також потребують північний та південний мостові переходи. А взяті на себе державою зобов'язання щодо ремонту мосту Патона не виконуються, адже державний бюджет наразі також не має можливості забезпечити фінансування. Дмитро Безпалов зазначає, що кредитні кошти під низький відсоток могли б розв'язати проблему. Проте держава має обмеження на надання національних гарантій. На мою думку, Київ має шукати власні ресурси для вирішення проблеми. Вони вже вживають заходів. Проведено тендер і, здається, вже обрано підрядника для капітального ремонту мосту метро. Але ціна вказує на те, що ремонт буде нестандартним. За його словами, для цього планують використовувати підпорки у вигляді труб, подібні до тих, що раніше підтримували досі недобудований Подільський міст. Будуть встановлені арки, що підсилюватимуться опорами, тож об'єкт матиме дуже специфічний вигляд. На думку експерта, це можливо продовжить термін експлуатації мосту на 10 років, але в майбутньому все одно потрібно буде запроваджувати надійніші рішення. У свою чергу, інженер шляхів сполучення Анна Мінюкова вважає, що найкращим варіантом для реконструкції стане залучення міжнародного фінансування через вдосконалення закону про державне приватне партнерство та пошук інвесторів для здачі мостів у концесію. При такому сценарії бізнес виконує реконструкцію об'єкта, потім керує ним протягом встановленого договором терміну або допоки не поверне інвестований капітал. Таке рішення є непопулярним для представників влади, адже в такому випадку доведеться робити платний проїзд відремонтованими спорудами, що не буде сприйнято громадою. В іншому випадку мостопадів не уникнути.
Насправді, проблема застарілих мостових споруд актуальна не тільки для України. За останніми даними, близько 15% мостів у Німеччині перебуває у незадовільному чи вкрай незадовільному стані. Адже більшість мостів було збудовано у 1960-70-х роках. Схоже, і навіть ще більша за масштабами проблема у США. Інженер Анна Мінюкова розповідає, що Україні потрібно розробити власну стратегію щодо не тільки ремонту старих мостів, а й експлуатації нових та дотримання міжремонтних термінів по заміні гідроізоляції, деформаційних швів тощо. Останні 30 років стратегія експлуатації мостів в Україні була і залишається нічого не робити до настання критичного моменту, коли збудувати нову споруду стає простіше та дешевше, аніж відремонтувати існуючу. За її словами, один із шляхів подолання критичної ситуації є використання збірних модульних конструкцій, які використовуються багатьма країнами. Так, наприклад, Канада застосовує збірні мости для швидкого будівництва у віддалених районах та регіонах з складними кліматичними умовами. Китай, у свою чергу, активно зводить збірні мости для швидкого розвитку інфраструктури в сільських та віддалених районах. А от Велика Британія використовує модульні конструкції для оновлення старої інфраструктури та для встановлення тимчасових мостів. Однією з головних проблем управління інфраструктурою у Києві є неправильна розстановка пріоритетів місцевої влади. Замість того, щоб концентруватися на ремонті та відновленні критично важливих об'єктів, таких як аварійні мости та естакади, влада витрачає ресурси на будівництво нових інфраструктурних проєктів, які не є першочерговими. Варто лише згадати про красиві, але по факту абсолютно декоративні мости «Хвиля», більш відомий у народі як «Міст Глист», що сполучує парк Наталка і Оболонський острів, та раніше зведений «Скляний міст». Це пішохідний велосипедний міст через Володимирський узвіз, якщо хто не пам'ятає. Та й взагалі, цілий ряд проєктів діючого мера Віталія Кличка зроблені скоріше задля власного піару екс-боксера, аніж для реального покращення якості життя киян. До того ж, столичні мости далеко не єдині об'єкти, що перебувають у критичному стані. Багато шляхопроводів та естакад у столиці також потребують негайного ремонту. Кошторис на відновлення однієї такої розв'язки може становити близько 2 мільярдів гривень. Але мерія віддає перевагу тому, щоб садити нові клумби та з року в рік покращувати ідеальне асфальтне покриття та тротуари на проспекті Васюка на Оболоні. Я за те, щоб це розказувати людям і принаймні попереджати, що у нас чверть інфраструктури у непрацездатному стані. Будь ласка, за можливості оминайте, заодно це зробить тиск на владу, що добре. Так вони не будуть маятися чортівнею і будувати нові розв'язки типу Шулявки чи Полярна Богатирська, і їм доведеться ремонтувати розв'язки, які вже є непрацездатними. Нинішній стан мостів Києва є критичним і потребує термінового втручання. Якщо, не дай Боже, станеться катастрофа, як, наприклад, з тим же Шулявським мостом, це може призвести до загибелі одночасно сотень людей. Смертоносніше за російські ракетні та шахедні удари. І чим довше чиновники закриватимуть на цю проблему очі, надаючи перевагу проектам, де є більше можливостей для звичного розпилу, тим ближчим стає ризик масштабного мостопаду. На цьому все. Сподіваюся, мости все ж таки дочекаються такого омріяного ремонту. А ми ж дочекаємося від вас підписку, підтримку гривнею, що ви поставите позитивну вподобайку і реально висловите свою думку в коментарях, а не, як завжди, порозводите срачі з приводу ведучих чи ще якогось гімна. Слава Україні і побачимось на Ньюзрумі!